ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Усім привіт, це той самий футбольний канал, де ми обговорюємо практично кожен крок Михайла Мудрика не лише на тренуванні, але й на футбольному полі. І учора український вінгер став учасником великого дійства – оформлення чергового чемпіонства Манчестер Сіті в ланках англійської прем'єр-ліги. Челсі не зміг здивувати навіть проти другого складу чинних чемпіонів і команди Пепа Гвардіоли, які перемогли, нагадаю, із рахунком 1-0. А у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор «Футбол-24». Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. От скажи, як тобі дії Михайла Мудрика, якого тролять фанати Челсі у Твіттері, проведених 20 хвилин його на футбольному полі, які довірив Френк Лемпард учора? Тут потрібно вимірювати від того, хто був, напевно, до Михайла на полі. Це лівого, ну, можна так сказати, форварда в парі нападників з Хаверцем грав Стерлінг. І він грав дуже натхненно. Він більше був схожий на гравця Манчестер Сіті, ніж самим. 99% футболістів Манчестер Сіті, які вийшли в основі на матч Челсі. Тому що він і сам створював загрози, і завершував, і відкривався правильно. І обігрував, все вдавалося в Старінгай. Єдине, що це такий гравець, що він ніколи не відзначався реалізацією, і, напевно, в тому плані його Челсі, його клуб, тому що якраз вчора і за очікуваними голами, і за ймовірністю перемогти награли на 46%, при тому, що в Ман-Сіті тільки 27% за якістю створених моментів, лише 27% шансів перемогти було. А то Стерлінг більш такий відповідає рівню нинішньої Челсі якраз в плані тих проблем з реалізацією. Мудрик вийшов і майже одразу ж там пропустили по його флангу, там Холт підслизнувся, який, в принципі, лівий вінгбек дуже непогано відіграв, але пощастило, що Марес навіщо собі підіграв рукою. Але загалом, якщо теж порівнювати, наприклад, з тими гравцями, які вийшли на заміну, то Мудрик, Чуквумека, Модуеки, вони вийшли настільки яскраво, різко, все якось правильно робили в атаці швидко. І, наприклад, в Мудрика з 7 дотиків 3 створені моменти, 2 він завершив сам, один партнеру, і ще в одному моменті трошки там не вдалося, не підвело взаєморозуміння з одним із одноклубників, але також і якість виконаного пасу. Трошки якось не виставив правильно ногу в повітрі українець. То, в принципі, питань нема, дуже навіть непогано вийшов, і я думаю, що він значно цікавіше і гостріше зіграв за Еліна Холанда, в якого був тільки один момент. Він одразу ж першим дотиком, тільки він з'явився на полі, він так чи то пробував, чи то прострілював на дальню стінку. І після того все, норвежця вже не було на полі. А Мудрик і компанія дуже сподобалися. Там навіть важко виділити, в принципі, хто сильніше відіграв як Джокер. Чи той же Карні, чи Кумека, якого не пустили на чемпіонат світу U20, але чомусь не випускають і в стартовому складі Челсі. Для мене така якась дивна, незрозуміла ситуація. От Холла теж не пустили в молодіжку збірної Англії. Ну так тоді, якщо ви розраховуєте подивитися своїх молодих гравців, то чому ні? Чому не проти, наприклад, резерву Манчестер Сіті це зробити? Чомусь Гвардіола може собі дозволити випустити теж Кола Палмера, також молодого англійця. І він якраз був одним з найкращих, якщо не найкращим польовим футболістом в Сіті. А Лемпард тут перестраховується, ми там трошки ніби і про результат думаємо, і про те, що якось не провалитися, і трошки ми ніби даємо там, ну, хвилин 20 своїм тим молодим виконавцям, але насправді хотілося б дійсно більше бачити цих молодих футболістів, яким потрібна практика, зокрема той же ж Мудрик. З іншого боку, фанати в час, в принципі, розділилися щодо Михайла, там одні кажуть, що ось що буває, там, якщо підписувати футболіста за переглядами на Ютуб лише, інші кажуть, що, ну, в принципі, коли ми побачимо того Мудрика, який за нарізками в Шахтарі просто розривав всю Європу, то давайте тоді дочекаємося справжнього мене.
менеджера, справжнього тренера, і не можна вимагати від футболіста, якому ні часу особливо там не дають ігрового, ні, в принципі, зараз в Челсі скільки часу немає головного тренера. Лемпард так виконує якусь роль абсолютно незрозуміло в цьому клубі. І як для такого, для такої ситуації Мудрик, який вийшов, в принципі, вже там повипускав Гвардіола основних виконавців і в середню лінію, і от Холанд, і нічим не поступався тому ж норвежцю, такі обидва блондини влаштували між собою такий заочний конкурс. Мені Мудрик сподобався в цій грі якраз. Як і Челсі, мені більше сподобалось, ніж Манчестер Сіті, але просто не вистачило результату, і за те, що теж і Михайло не реалізував свої моменти вже традиційно, і тут мусимо критикувати, тому що дійсно, як кажуть фанати Челсі, коли ти мусиш розуміти, що ти маєш виходити і реалізовувати свої шанси, тому що, ну, от так, як, наприклад, Стерлінг в минулому матчі з Nottingham Forest два моменти реалізував, хоча б іноді треба щось так завершувати, тому що якщо ти береш м'яч, тягнеш і не бачиш партнерів, які відкриваються, які потім розмахують руками і з претензіями, чому ти не віддав, а сам виконуєш, завершуєш, то, будь ласка, заверши результативно, забий цей гол, і тоді питань не буде. Якщо ти не завершуєш, то, відповідно, ти не маєш теж особливих козирів в дискусіях з тренером, чому мене не випускають. Михайло Мудрик мав шанс зрівняти рахунок і принести очки Челсі і відібрати очки в Манчестер Сіті наприкінці поєдинку, але він цього не зробив. Цікавить прямий конкурент Михайла Мудрика Рахім Стерлінг, зважаючи на ту кількість хвилин, які він провів на полі проти Манчестер Сіті, а нагадаю, що він в основі вийшов, пара нападників Хавец, Стерлінг. Чи він є дійсно прямим конкурентом Михайла Мудрика, якщо зважати на те, що прийде влітку до керма Челсі Почеттіно? Так, аргентинський тренер, він вже сказав, що, ну, така поки що закулісна інсайдерська інформація, що він не хоче відпускати Стерлінга. Раніше були такі думки в керівництва Челсі про те, щоб десь продати Рахіма, і це могло б допомогти вирішити суттєві проблеми з фінансовим фейерплей, тобто, ну, гравець ще має якусь свою трансферну цінність, але Почеттіно бачить його, дуже розраховує на нього, і відповідно, я думаю, що це поганий сигнал такий для Мудрика, адже Стерлінг, в принципі, в Челсі найкраще себе проявляє саме ліворуч, і в останніх матчах, де він і дубль з тої позиції, і вчора мав забивати карати Манчестер Сіті за шалені просто помилки в обороні, а саме з цієї зони Мудрика. І, в принципі, вже другий матч поспіль показує такий напрямок, де має рухатися Михайло. Нібито щось український вінгер теж вчиться, тобто теж намагається, от є ці відкривання штрафні, є ці виривання, нічого, ну, не може стримати його ривки Манчестер Сіті, не міг вчора стримати, але от бракує якась хаотичність, включається гарячковість вже при завершенні, при ударі, і там Стоунзу дозволив себе заблокувати, і десь на трибуни запустив м'яч, що, ну, цей епізод теж завірусився в постійно моменти такі Мудрика, десь він не реалізовує сам на сам, чи десь запускає м'яч не туди, і дуже-дуже люблять фанати в Челсі це зразу обговорювати, обсусолювати зі всіх боків. Ну, така персона, яка не викликає байдужості точно, тобто там або хейтерство, або велика любов, щось посередині, навіть так важко знайти якусь золоту серединку щодо якихось емоцій, щодо Михайла Мудрика. Ну, ми там, в принципі, намагаємося, не захвалюючи і не критикуючи, намагаємося шукати якісь позитиви, але поки що дійсно їх менше, ніж, наприклад, в того ж Стерлінга, і там говорили про те, що Мудрик може стати соном Почеттіно такий в Челсі, але поки що більше виглядає на те, що тим соном стане Стерлінг, а Мудрик буде виконувати роль або піде десь в оренду, або буде виконувати роль запасного на 20 хвилин і так далі. Що з іншого боку, ну, мені більшість його виходів оці на 20 хвилин подобалися, зокрема і проти двох борців за чемпіонство, і Арсенал він навантажував нормально так, і загострював, і Манчестер Сіті спричинив кілька проблем.
Тобто, можливо, це є поки що і така роль для Михайла, а грати, наприклад, в основі в кубкових матчах, там в Англії багато і кубок Англії, і кубок англійської ліги. Тобто, є, буде далі розвернутися в якихось другорядних турнірах, десь пограти, плюс будуть товариські сезони, літньо міжсезоння, цікаво буде поспостерігати вже під родиною нового тренера, який буде щось вирішувати нарешті в цьому клубі, тому що Лемпорт нічого не вирішує. І поки що так, поки що на позиції виграє Стерлінг, але в Мудрика є певні шанси зачепитися, ну, принаймні, на таку роль першого, одного з перших гравців, які виходять на заміну. Ну, власне, коли підписували Михайла Мудрика, коли було вже оголошено, що він переходить в Челсі, нагадаю, за 70 плюс 30 мільйонів, відверто занепокоївся, за що? Бо на балансі тоді в команди Поттера був відразу Рахім Стерлінг. Хоча він в той момент був травмований, і це визначався як прямий конкурент і людина, яка безмежно має велику кількість досвіду на міжнародному рівні, і що головне, в англійській прем'єр-лізі, як там виступати, і не в одній команді. І плюс там Стерлінг, в принципі, він Поттер і вінгбеком його ставив, і центральним нападником, і на правий фланг вплив. Тобто в Стерлінга не було такої постійної позиції. От вже при Лемпарді він однозначно лівий вінгер, і він поза конкуренцією. Тобто це ще почалося, це поразка Мудрика почалася в матчі з Борнмутом, і це вже триває такий третій тур, тому що там Стерлінг вийшов, Мудрик, ну, дійсно нічого не показав з Борнмутом, доволі сіренький матч провів, а Стерлінг вийшов, асист, потім два голи, і зараз знову дуже-дуже гострий, можливо, навіть якось би хотілося побачити в зв'язці їх, перевести Стерлінга в центр, а Мудрика ліворуч, тому що, ну, якось знімати найгострішого свого футболіста на 69-й хвилині теж досить дивно було. Ніби Челсі просто влаштовувало от, мінімальна поразка, вони не намагалися зачепитися за очки, хоча більш така зубаста, більш агресивно впевнена собі команда, явно би Манчестер Сіті, цей розслаблений запасний варіант, ну, як мінімум, покарала в плані там нічию, очки відібрати і зіпсувати трошки те свято чемпіонське. Тому що, ну, вчора ми побачили, що от в Гвардіоли як такого другого складу, то й нема. Мені дуже сподобався Ортега, 6 сейвів, він реально рятував і виручав, і ноги виставляв по-хокейному, і тягнувся за м'ячем, дуже, дуже пристойний вратар. І, як на мене, те, що там Едерсон в багатьох матчах от чемпіонату Англії показує, і пропускаючи постійно з одного удару площину воріт, і що показує Ортега, це небо і земля не на користь бразильського основного голкіпера. Ну, єдине, що, звичайно, в фіналі Ліги чемпіонів ти не випустиш Ортегу, звичайно, Едерсон більш досвідчений, не будеш тут якихось таких експериментів робити, хоча це Гвардіола, він може. Але, наприклад, в фіналі Кубка проти Манчестер Юнайтед, я думаю, Ортега заслужив от вчорашньою грою свою, показав, що він нічим не поступається основного кіпера. І, в принципі, це єдина така світла пляма. Коли до моменту, коли вийшов Стоунс на 50-якійсь хвилині, Челсі відверто переважав, і був такий цікавий момент, коли ми бачили 21 хвилин, а Челсі якось так взагалі не заходив в штрафний, якось боягузливо грав, пропускав спілікувати ці постійні рубки молодого Палмера. Таке враження було, що основа Сіті грає проти резерву Челсі. Але там скільки було? 17-1 дотики в штрафному на користь Манчестер Сіті. А після цього за 70 хвилин Челсі настільки вирівнює, що там по 35-32 майже нічия. Тобто, чим потім займався після тих 30 хвилин Манчестер Сіті, незрозуміло, і вихід того ж Холанда, Де Брюйне нічим не допоміг. Тобто, заміни Лемпарда, там ці молоді футболісти, яким є що доводити, серед них Мудрик і Ендвай і англійців, вони показали, що от вони щось хочуть внести в цю гру. А в Манчестер Сіті тут так гравці вийшли, ніби досить вальяжно, розслаблено, на класі догравати. Ну, і, в принципі, це теж такий стиль сьогоднішнього команди, чемпіонської команди Гвардіоли. Вони такими є вбивцями гри, але вбивають вони гру не голами там додатковими, а часто вони просто люблять сповільнювати гру, а якось через пас, через якесь затягування гри. Тобто якось дуже дивно для Манчестер Сіті, для команд Гвардіола, вони якось втрачають оцю здатність бути вогняними і постійно підтримувати цей атакувальний вогонь. І навіть в цьому матчі з Реалом, коли
Гвардіола кричав: заспокійся, Де Брюйне, через пас зіграй, не роби цих швидких переходів, а бельгієць відгаркувався: заткнися, до свого тренера, що досить заткнися Гвардіолі кричати, це може тільки одиниця в світі футболу. То це показує, ну, от якесь ставлення трансформації Пепе, що він, в принципі, став більш таким розсудливим, він не хоче втрачати контроль над грою, він хоче більш стерильного контролю м'яча і володіння, і мінімізувати ризики. Тобто, напевно, ці всі кількість разів, які він опікся в тій же Лізі Чемпіонів, якось, можливо, позначилися, і це змінило стиль Ман Сіті. Ну так, це вчора виглядало, коли повиходили основні зірки Манчестер Сіті, що не те, щоб догравати, вийшли собі легесенько оформити чемпіонство, не напружуючися, а можливо, люди просто вже перемогами та тріумфами в АПЛ рамках просто наїлися, як ти думаєш? Тут не може бути мови про наїлися. Барселона, Реал, вони ще більше перемог в тому чемпіонаті Іспанії завжди мають, але вони як вперше виходять і борються за титули. А тут більше таке про те, що от вони не якось не те, що не вміють, а більше не хочуть добивати суперників. Вони намагаються не через гуладу там завершувати матчі, а через те, щоб тут такий мертвий контроль десь на фланзі, десь в центрі, десь покатати. Не знаю, з чим це пов'язано, тому що якщо це, наприклад, би вийшло Де Брюйне там з і компанія там Гюндоган, втомлені після Реала, і вони в основі провели два таких матчі важливих і виснажливих, інтенсивних дуже, і вони би катали м'яч, тоді би можна було це зрозуміти. А так вони виходять ніби свіжі, але ніби якісь такі без настрою от розривати. Якось це, я думаю, що це просто установка тренерська, то щоб не піддавати себе ризику. Вчора, в принципі, ризику і такого не було. Здавалось би, якщо Манчестер Сіті вже оформиться чемпіонство, то вони почнуть нарешті свою ту атакувальну феєрію демонструвати. Але цього не було ні з резервним, ні з основним складом, що навіть дещо дивно. Можливо, вже десь намагається плутати карти Сімона Інзагі, щоб там Інтер не розумів, до чого їм готуватися в фіналі чемпіонів. Ну, подивимося, буде цікаво теж через матч фінал Кубка Англії десь подивитися, як там ці всі зміни в Сіті розвиваються. Кубком, але цікавить є інша команда, з яку виступає українець, український захисник Віталій Миколенко. Які твої прогнози? Евертон залишиться в АПЛ чи все ж таки вилетить в чемпіоншип? Я думаю, що в Евертона поки що кращі шанси, якщо Лестер сьогодні не зробить дива з Ньюкаслом, не переможе, то в Евертона є всі шанси на руках. Лестер і Ліц, в них дуже важкий календар. Вони не виграють теж свої матчі, але Евертон поки що попереду в цій мишині тягомотині. І є всі шанси. Десь не вистачає дійсно трошки Миколенка, тому що там був на лівому фланзі і Готфрі. І оця позиція дуже страждає, але те, що вони на характері ось так виривають на полі Вулверхемптона, який вдома не дозволяв нічого зробити там, тому ж Ліверпулю, Тоттенхему і багатьом командам попив крові, і сам Евертон зміг все-таки забрати сухий матч у Вовків, це свідчить про те, що от на дистанції, на цих двох турах в Евертона, я думаю, найбільше шансів зберегти пописку, а от Ліц і Лестер, чемпіон Англії 2016 року, найімовірніше вилетять, якщо не стрибнуть вище голови, якщо не станеться якось, не зроблять якусь подвигу просто. Ну, будемо сподіватися, що Евертон залишиться і сьогодні вболіватимемо проти Лестера і загалом також проти Ліца. Це був Тарас Котів. Безмежно вдячний тобі, Тарас, редактор Футбол 24, за те, що знайшов час та можливість обговорити вчорашні матчі англійської прем'єр-ліги, в яких брали участь українці. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. Сьогодні в нас на кону стоїть термос Favbetівський. І щоб його отримати, потрібно вгадати
Результат майбутнього поєдинку, також у ньому братиме участь Челсі, в рамках передостаннього туру АПЛ зустрінуться із Манчестер Юнайтед на виїзді. Під цим відео вказуємо точний рахунок, а також одного із авторів голів, і переможець традиційно отримує приз, а це, ще раз нагадаю, термос. З вами був Юра Гаврищак і YouTube-канал «Футбол 24». Не припиняємо донейтити на Збройні Сили України.